Юніори, професіонали та ветерани мотокросу обкатали 1,5 кілометри спеціальної траси в селі Баловне. Організатор першого етапу Кубка України УМА Сергій Альбещенко розповідає, кількість учасників порівняно з минулорічними змаганнями зросла вдвічі – до 100 гонщиків. В минулому році перший раз на Миколаївщині. Минулого року вперше на Миколаївщині, 10 років потому, ми знову-таки спільно з Сергієм Кривим провели пробну гонку. Було менше гонщиків. Цього року київляни приїхали, з Черкас приїхали, Кропивницький, з Генічиська, з Мелітополю, Каховки, Херсону. Траса для мотокросу була тут не завжди. Сергій Кривий – мешканець села Баловне та один з ініціаторів її створення. Розповідає, син подорослішав, почав їздити на мопеді, згодом на мотоциклі. В селі почали скаржитись на шум та пил. Тоді з'явилась ідея побудувати трасу для мотокросу на місці стихійного сміттєзвалища. От вирішили за селом накатати собі тропінку, по якій будемо кататися. От вирішили за селом накатати стежку. Спробували, загнали бульдозер, прогорнули, запросили хлопців, сподобалось. Так і почали розвивати цю трасу. Закинути балку, в яку 40 років везли сміття, за допомогою ентузіастів, зокрема Сергія Альбещенка з сином, ми перетворили в накатану трасу. Сергій Кривий каже, траса з різного типу ґрунту. Є піщані ділянки, є жорсткі трампліни та круті повороти. На першому етапі Кубка України мотоциклісти змагались у кількох класах. Класи намічаються 50 кубів від 5 до 8. Класи намічаються 50 кубів від 5 до 8 років, 65 кубів від 8 до 9 років, 85 з 9 до 14. Потім йдуть клас аматори та клас опен – це професіонали. А ще мікс 3 – це юніори, що претендують стати професіоналами. А це Артур Колодій з Мелітополю. Хлопцю 8 років і він представник наймолодшого класу спортсменів. Розповідає, за кермом з 4 років. За плечима багато перемог, медалей та кубків. Каже, їздити не страшно, але й небезпечно. Один раз я так сильно упав, що я потім вдома сиділа. Одного разу я так впав, що потім дуже довго сидів вдома. А це не поодинокий випадок. Колись мене влетіли, а колись я й сам з гірки як стрибну на переднє колесо, а мене як покрутить. Турнір з мотокросу тривав протягом дня. Серед глядачів були й байкери з Херсону. Андрій Спец ділиться враженнями від дороги. Полчасика їхали, ну... Півгодини їхали. Основна частина дороги непогана. Але доїжджаючи до Миколаєва, так само, як і під Херсоном, дороги розбиті. Тож уряду великий мінус, бо їздити не просто незручно, але й небезпечно. Каже, це єдиний мінус, а безпосередня організація турніру на високому рівні. Ми смотримо, нам подобається, найголовніше. Розміщення, в принципі, неплохое. Ми дивимось і нам подобається, найголовніше. Розміщення непогане. Знайти було трохи складно, але що стосується організації, зараз дивимось. В принципі, їсти є що пити, є людям, де розміститись. Я також дивлюсь, швидка стоїть, пожежники. Організатори серйозно підійшли до цього питання. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.